худий та наляканий. Саме таким привезли до харківського притулку «Порятунок тварин» Алабая на прізвисько Білік. Чотирилапого евакуювали з прифронтового Гуляйполя Запорізької області 2 тижні тому, розповідає адміністраторка Тетяна Пасенок. За її словами, нині пес почуває себе краще та спокійніше. Коли ми з ним гуляємо, тобто він йде з задоволенням, гуляє, все нормально, ходить. Але коли потрібно повертатися назад, то він просто лягає, не хоче йти. Тобто переживає, що його залишать одного. А так він дуже контактний, добрий, з людьми дуже любить проводити час. Волонтер притулку Руслан Горбаль розповідає, до них із проханням евакуювати собаку звернулися військові. Каже, Білік прийшов до наших захисників на позиції, однак увесь час дуже боявся обстрілів. Він ховається, він починає гавкати. І крім того, якби собака великий, інші військові також, що деякі хлопці його боялися. Тому що він там і признавав, дружив там одного хлопця з одним хлопцем. І інші так ходили його осторонь. От вони попрохали заберіть, тому що пострілів боїться, хлопці деякі його бояться. От вивезіть в безпечне місце та спробуйте знайти йому сім'ю. Під час одного з обстрілів Біліка травмувало уламками, розповідає Руслан. Військові надали йому домедичну допомогу та пес потребував лікування. Як вони сказали, із живота осколки вони повиходили самостійно, осколок лапи він залишився. І він ходить прихрамуючи. Тобто видно, що лапа його турбує, некомфортно йому. Сам по собі собака виявився дуже класний. Ми його вивозили пікапом з хлопцями. От я сам сидів там в кузові пікапа разом з цим Алабаєм. За словами Руслана, під час поїздки обстрілів не було, тому Білік почувався спокійно. У притулку його одразу оглянули та обробили рани. Всі уламки, які там були, вони повиходили. Тобто, ну, були ранки, але вони вже заживають. І у нього залишився один уламок, який зараз просто, ну, немає необхідності робити працю, доставати його. Тобто там все нормально. Тобто рани у нього всі вже позаживали. Тетяна каже, в притулку Білік вже адаптувався. Втім, коли чує вибухи, все ще панікує. Зараз в Харкові також у нас бувають обстріли. І от під час, коли дуже гучно, він також, ну, хвилюється, забивається в угол і, ну, чекає, що хтось буде з ним. За словами Тетяни, наприкінці тижня Білік поїде до нової родини в Харківській області. Каже, чоловік, який побачив відео з ним, одразу захотів врятувати чотирилапого. Та нині вже облаштовує для нього вольєр. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.